У селі Михальче Городенківського району на базі дитячого табору «Перлина» Придністров'я відбулися треті обласні змагання з техніки пішохідного туризму серед учнівської молоді пам'яті Героя України Сергія Дідича. Як продовжують справу видатного земляка колеги та родина, бачили кореспонденти Галичини. Протягом 4 днів 28 учнівських команд з Городенківського та інших районів області змагалися у традиційних конкурсах. В'язанні вузлів, розпалювані вогнища, проходженні смуги перешкод, влучній стрільбі, наданні першої медичної допомоги та спортивному орієнтуванні. Новинкою цьогорічних змагань стали водні змагання. Ідея цих змагань була така, щоб пам'ять Сергія жила в серцях дітей, його ровесників, тодішнього його, коли він займався у туристсько-краєзнавчому гуртку обласної станції юних туристів. Справою свого життя він зробив заняття туризмом. Він заснував для розвитку регіону туристську фірму, освоював Дністровський каньйон, працював на розвиток Городенківщини і туристських можливостей нашої області. Молоде покоління потрібно виховувати на сучасних прикладах, каже Михайло Косило. Одним з таких був життєвий шлях Героя Небесної Сотні Сергія Дідича, який був пристрасним туристом. З ним погоджуються і місцеві народні обранці, які також опікувались змаганнями. Важливо те, що та справа, яку робив свого часу Сергій Дідич, сьогодні жива. Мені приємно, що на його честь відбуваються такі змагання, адже людина, яка зробила все для того, щоб показати, що у нас є одне чудо України – це Дністровський каньйон, адже так само тут є величезний потенціал, який може затягнути багато сюди інвесторів, туристів. Справу Сергія Дідича сьогодні продовжують його колеги – керівники туристичних гуртків, дружина та діти, які безпосередньо організовували та супроводжували змагання, присвячені його пам'яті. Всі вони безмежно люблять свій край та головну його перлину – річку Дністер. Я думаю, що багато з вас щось переймуть від досвіду інших. Хтось поділиться досвідом, хтось перейме. Тобто ваше тут перебування запам'ятається вам надовго. Думаю, що ті, хто вперше бачить наш Дністер з середини, тобто на самій річці тут, особливо запам'ятають ці дні. Переможцем турніру стала команда Серафенецької загальноосвітньої школи Городенківського району «Ірбіс-3». Як і всі призери, вони отримали комплекти туристичного спорядження та пам'ятні медалі. А далі – традиційне фото на згадку для всіх учасників і до нових зустрічей на березі Дністра.